Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Борис Баглей претендує на посаду заступника начальника департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації. Зараз він очолює відділ освіти Заставнівської РДА. Борис Баглей оприлюднив електронну декларацію на сайті НАЗК, де вказав, що є кандидатом на посаду заступника начальника департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації. Раніше він працював першим заступником голови Чернівецької облдержадміністрації, начальником управління охорони навколишнього природного середовища та заступником начальника управління податкової адміністрації. На посаду заступника начальника департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації претендує також Інна Кубай. Вона – голова громадської організації «Квадрівіум». У Чернівцях керівником департаменту освіти і науки став Микола Харатін. Він виграв конкурс. Розпорядження про його призначення підписав голова Сергій Осадчук. Про це нам у коментарі сказала прес-секретарка голови облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Сьогодні завершились перші конкурси на заміщення вакантних посад у Чернівецькій ОДА. Конкурс на посаду директора департаменту освіти і науки Чернівецької ОДА виграв Микола Харатін. Микола Харатін є директором Киселівського опорного ЗНЗ 1-3 ступенів. Раніше працював начальником відділу освіти Кіцманської районної держадміністрації. Керівником апарату Чернівецької обласної адміністрації став Сергій Нежурбіда. Раніше він працював на викладацьких посадах у Чернівецькому національному університеті. Був помічником ректора, начальником відділу міжнародних відносин Чернівецької міської ради. Двоє людей потрапили до лікарні у результаті ДТП, яка сталася у селі Недубовці Хотинського району неподалік АЗС. Зіштовхнулися два легкових автомобілі, про це повідомляють у головному управлінні Нацполіції Чернівецької області. Двоє постраждалих доставили до Хотинської районної лікарні для огляду та надання медичної допомоги. Сьогодні у зв'язку з проведенням ремонтних робіт по ліквідації витоку холодної води на вулиці Богдана Хмельницького 67-69 до 17-ї години не буде води у будинках на вулицях 28 червня, Богдана Хмельницького 45-67, 34-50, вулиці Симовича, Трояндовій та прилеглих. Про це повідомляє Чернівціводоканал. Синій кит, нутрія, 4-метровий орел, а також традиційна українська маланка. Таким був цьогорічний 8-й фестиваль маланок у Чернівцях. На нього приїхали 33 колективи з Буковини, інших областей та країн. Детальніше дивіться в сюжеті. Учасники з села Горбова привезли нутрію, кабана та орла за вишки понад 4 метри. Персонажу взяли з фільмів тих Волонер Перснів, що є, типа містичні ельфи, там є орли всякі, там гобіт. Ми типа хотіли показати, типа як ми ті захисники природи, як ельфи, типа захищаємо природу, з орлем, з усіма, з нашою ціною, кабаном. Якщо порахувати так 3-2 неділі, разом з дівчатами не є одна. Трошки щось клали, якусь роботу. Ходою колективи пройшлися центральними вулицями міста. Традиційну маланку показали учасники з села Белилуя, що на Покуті. Вага їх костюмів ведмедів майже 40 кілограмів. Ми шиєм 4-5 днів шиєм. Там 300 перевезли, розкрутити і пошити на цього ведмедя. Вам не складно ходити в ньому? Складно, ну це ж традиція, це ж треба підтримувати це. Колектив села Чагор привіз кита, якого обвісили використаним пластиком та слона. За словами майстра Дмитра Гудими, обрали персонажів тварин, бо таким чином хочуть привернути увагу до екологічних проблем. Перший приїхав колектив Словенії. Кукара – це персонажі, які дзвонами відлякують злих духів. Це перший раз. І дуже сподобалося, дуже довольні діти. Все дуже гарно. Мене звати Василь. І це моє свято, День Ангела мого. І я це завжди люблю, підтримую. І завжди приймав участь в цьому.
За колективи, що сподобалися найбільше, можна було проголосувати онлайн. Оцінювало учасників і журі. Перемогла Маланка «Білий ведмідь» і брусницькі «Ескімоси». За них проголосували понад 2000 людей. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на UA Буковина. Дочекайтесь.